в ефірі програма «Один на один». Ще донедавна батьки, дізнавшись про діагноз аутизм, сприймали його як вирок для своєї дитини, адже це означало, що вона не зможе, як нормальні діти, ні розвиватися, ні повноцінно жити. Та наука не стоїть на місці. Відтак нині і психологи, і медики все частіше заявляють, що знають більше способів, як допомогти таким дітям відчути радість життя. 2 квітня – Всесвітній день інформування про аутизм. Отож, нині говоримо про проблеми дітей-аутистів, а також про готовність і відкритість суспільства прийти на допомогу таким дітям. А гостями студії, моїми співрозмовниками упродовж півгодини будуть голова обласної громадської організації «Асоціація батьків дітей з особливими потребами» Оксана Титечко, керівник благодійного фонду взаємодопомоги і захисту дітей з аутизмом «Погляд» Олена Корсун та Юрій Тихий, консультант соціалізації аутистів, місто Київ. Вітаю вас. Вітаю вас. Фахівці кажуть, що на Рівненщині, як власне і у всьому світі, кількість дітей аутистів з кожним роком зростає. Офіційна статистика на Рівненщині подає цифру 70 діток таких є, але кажуть, що це далеко від реальної цифри, тому що багато батьків не хочуть на широкий загал виношувати діагноз дитини, виносити діагноз дитини і тим самим приховують. В ваших організаціях все ж таки зібрались люди свідомі. І, напевно, вони хочуть, аби активно і суспільство могло долучитися до того, щоб допомогти дитині. Розкажіть, будь ласка, про свої організації, а далі ми вже до пана Юрія прийдемо за його досвід. Добрий день, мене звати Оксана. Як вже мене представила, я голова громадської організації. Стала головою я 6 років тому, у 2010 році. І перше, що з чим я стикнулася, наші батьки були зовсім не об'єднані. Тобто кожен жив в закритому, як то кажуть, приміщенні сам з собою і своїми проблемами. І головна моя мета була об'єднати батьків, щоб вони ділилися між собою своїми проблемами, щоб вони знали, куди можна звертатися своїми проблемами. І зараз в нас в організації близько 20 дітей аутистів. Це батьки і діти? Так, батьки і діти. Так, батьки є членами організації, а діти вже є нашими маленькими друзями, які в нас проводяться заняття, і вони в нас приходять на безкоштовні заняття. Оксана, це обласна організація, так? Ви зараз по законодавству ми цьому році змінили, тому що вже немає обласних громадських організацій, а просто громадські організації. То статут ми змінили в цьому році, у нас просто зараз є громадська організація, вже не обласна. Зрозуміло. Олена? Ну, наразі ми працюємо на протязі вже 5 років. Ми займаємося саме з дітками з аутизмом. Нараховується кількість діток 35. Далі працюємо, допомагаємо, об'єднуємось. Наразі почали співпрацювати гарно з громадською організацією. Ми, до речі, є обласна організація, благодійний фонд обласний, обласного рівня. Та, обслуговуються дітки з області. У нас теж дуже багато дітей з області, з районів. Тобто вони приїздять до вас, чи є у вас відділення по району? Ні, на жаль, ні. Це відділення багато немає, коштів. Та, це дороговартісно є. Вони приїжджають. Фінансування з боку держави немає. Ні, поки ні. Що. Надіємося, що ми будемо гарно співпрацювати і в нас все буде добре. Але наразі це все покладається на плечі батьків. І організаторів. Все ж таки корекційна робота, яка має проводитись, вона є дороговартісна. Якщо працювати, потрібно працювати біля 40 годин на тиждень. І, звісно, це є дороговартісна процедура. Так. Дякую. Юрію, ну ви не представляєте організацію? Так, я не представляю організацію. Але є ви в минулому аутистом, так? Ну, можна сказати, я зараз аутист, тільки я соціалізований або високофункціональний. У мене немає офіційного діагнозу, бо коли я був маленький, ніхто не знав, що це таке. Але батьки мені допомагали, коли виріс, то сам став собою займатися. В якому віці вам поставили діагноз? Тільки в 28 років, там випадково познайомився з дівчиною, яка була психолог. Вона знала, що таке аутизм, і вона здогадалася, що це я такий. Ясно. Але на широкий загал я просто хочу сказати, що Юрій все ж таки кандидат фізико-математичних наук. Це допомогло вам, що ви не знали
свого діагнозу. Чи це все ж таки були якісь певні труднощі, щоб піти до своєї мети, до здобуття професії? Звісно, були труднощі, але якби сказали, що там аутизм – це такий тяжкий розлад розуму, може, і батьки б на мене махнули рукою. Я сам би думав, що я ні на що не здатен, хай мене всі жаліють. Так що це палка у двох концах. Тобто вас ніхто не жалів, і ви просто наполегливо працювали? Ну, батьки знали, що я якийсь дивний, що в мене є проблеми, але ніколи не давали, що, там, що ти ні на що не здатен, або тобі все можна, ти дефективний. Ні, завжди нормально до мене ставились. І зараз ви займаєтеся консультуванням таких батьків і діток, так? Так, на підставі власного досвіду, і в мене є власна концепція. Я не вважаю, що це розлад розуму, але це інший розум. І головна проблема, що такі діти є у стані сварки з усім світом. Треба ними помиритися. Але вони не є розумово відсталими, навпаки, вони дуже багато розуміють, і треба з цим рахуватися. Тільки по-своєму розуміють. Пане Юрію, де відбувається? Ви в Рівному працюєте? Бо я сказала, що ви з Києва приїхали до нас. Як рівненські діти, от, наприклад, які б могли, хотіли б батьки яких проконсультувати, як могли б з вами поспілкуватися? Я живу в Києві, але мене запрошують в різні міста. І якщо є бажаючі на консультацію, я зустрічаюся там з мамою і дитиною, там гуляємо десь в лісі, я і намагаюся подружитися з дитиною і дивлюся, яка взаємодія дитини з мамою. Бо аутизм, як я кажу, не хвороба, а це соціальна проблема. А для дитини середовище – це передовсім сім'я, і щоб навчити її жити в суспільстві, треба передовсім, щоб сім'я створювала підходящі умови. З ким легше порозуміння знайти? З дитиною аутистом чи з мамою, яка виховує таку дитину? Це настільки різні речі, що важко порівняти. Взагалі, з дітьми вмію знаходити порозуміння, навіть з такими, що аутисти, що не балакають. Буває, що там дитина нікого не любила, а до мене зразу на руки скочила. А буває, що її там замикаються. Ну і мами бувають такі, що там хочуть щось зрозуміти, буває, що там зосередились на тому, що яка в мене нещасна дитина, і тому я теж нещасна, або там та вона нічого не розуміє, що ти мені розказуєш. А потім зі здивуванням, ти був правий, дитина так багато розуміє. Це через якийсь період, так? Які вже реакції? Дитина завжди розуміє, але батьки часто помилково вважають, що дитина нічого не розуміє. Ну, не говорить, значить не розуміє. Головне правильно донести. Я виписала для себе, аутизм – це захворювання, яке виникає через порушення головного мозку і супроводжується крайньою формою самоізоляції. В ранньому дитинстві ми вчимо дітей адаптуватися в цьому суспільстві, знаходити себе в суспільстві. Наприклад, аутистам, вони в своєму світі живуть і їм з собою дуже цікаво. Це, напевно, для таких от звичайних батьків це дуже складно. Як ви долали ці труднощі, власне? Розкажіть, будь ласка, про свій досвід. У нас, в першу чергу, це розкривають педагоги цих дітей. Не я особисто, а батьки приходять, йдуть до педагога, чи то психолог, чи то логопед. І дитина працює із даним педагогом. І, знаєте, більшість, хто сидить, от тільки перші рази приходить на заняття, тяжко. Тяжко приходиться, тому що незнайома дитина, ти не знаєш, як вона себе поведе. Дитина сиділа вдома, ніде не була. А вже потім, вже як навіть через три заняття, дитина з задоволенням сидить. Спочатку їй тяжко висидити тих півгодини в даного спеціаліста, а потім дитина з цікавістю. Тобто до цих дітей треба знайти ключик. І, до кожної дитини? Так, до кожної. Не треба, але тут тільки особливо. До кожної дитини, індивідуально. Немає їх одинакових, зовсім немає. Вони всі по-своєму різні. От з тих діток, які займаються у вас, які ключики ви вже вам вдалося підібрати до своїх діток? Що люблять ваші діти? В чому вони проявляють інтерес, зацікавленість? Люблять дуже казочки слухати. Так, у нас є казкотерапія, вони дуже цікавились. Люблять, не знаю чому, але дуже люблять заняття з психологом. Дуже люблять, вони всі біжать. Навіть тоді, коли не попадає, там прийшов до логопеда, він чомусь хоче дуже до психолога. Не знаю, що вона там з ними робить, але їм дуже цікаво. Певно, це все-таки залежить від педагога, я так думаю.
що ключик знаходить сам педагог до дитини. Не дитина там вибирає, а педагог все-таки. В вашій організації, окрім психолога, хто ще працює? І реабілітолог, і Монтесорі в нас є, і логопеди, і соціальний педагог, два соціальних педагоги. У нас 11 педагогів працює з дітками в організації. Добре. Олена, розкажіть про свій. Ну, я з власного досвіду, я мама хлопчика, який мав розлад спектру аутизму. Діагноз нам поставили у 3 роки, все стандартно, якби без ранньої діагностики, хоча це можливо було помітити 1,5 року, за що ми зараз активно боремось. Хто мав помітити, от ви кажете, що можна було раніше, 1,5 року, хто це мав запідозрити? Чесно кажучи, при візитах в поліклініку, я ж все ж таки думаю, педіатр, однозначно. Педіатр направляє до невролога, а невролог вже все ж таки направляє до психіатра, який вже далі консультує чи направляє по різних закладах за допомогою. Там наразі ми знали в 3 роки, коли вже до 3 років, от до нас приходять зараз малесенькі дітки, яким по 2 роки. І дуже цікаво з ними працювати, бо з ними легко працювати, вони маленькі, вони як губка зараз все в себе вбирають, з ними можна гратися, з ними можна спілкуватися. До речі, ну, різні форми є розладів, але все ж таки, коли вони маленькі, з ними легше. Що ви помітили в своєї дитини не так? Що ви? Однозначно, це була дивна поведінка. Він не бавився з іншими дітьми, не було такої комунікації, як тітки бавляться. Не було звернено мови до дітей, ну, це по майданчиках дитячих, по тому. Особисто наші відносини один з одним, вони були також якісь такі незрозумілі, то відвертання, то нерозумілі істерики, то сміх, то бавлення іграшками. До речі, це була перша моя дитина на той час, і я не бачила маленьких дітей. На родині це був перший хлопчик, перший взагалі у всієї родини, ми його довго чекали. І для мене було звичним, коли він собі грався коліщатком від велосипеда, коли він там собі, він не бавився. От, до речі, я зараз порівнюю своїх 2 дітей. У мене народилася доня, якій зараз 2 роки. Це зовсім різні речі. В 6 місяців у дитини можливо помітити, що є проблеми. Та, якщо гарно спостерігати, якщо знати про, якщо це, знати про те, що це має бути, так, але все ж таки то мають бути спеціалісти. Да. Наразі у нас багато батьків, які набагато більше знають, вибачте, деяких спеціалістів. Я не хочу нікого засуджувати, але це все-таки є. Батьки можуть вчити вже зараз самі багато кого. Багато чують, багато бачать. Юрію, хочеться, аби ви проаналізували свій досвід спілкування з маленькими аутистами і сказали, які ключики ви знаходите до них, до порозуміння з ними. Кажете, що деякі з них навіть не говорять. Як вам вдається з ними порозумітися? Що ви можете сказати таке, що люди не знають про них? Те, що я вже казав, треба мати на увазі, що він цілком розумний, він передусім не хоче спілкуватися. І я хочу сказати зі свого досвіду і досвіду моїх маленьких клієнтів, аутисту дуже образливо, що дорослі до дітей ставляться несерйозно. Ну і те, що думають, що він нічого не зрозуміє, там, може там, прибрехати, а дитина, що там їй казати. А аутист якраз має хорошу пам'ять і любить все аналізувати. І може там, співставляти, що мені казали, а там, ви мене надурили, бо ви думали, я нічого не зрозумію, от не буду з вами спілкуватися. А як зрозуміти, що дитина відчула, що вона зрозуміла про те, що її запитали, що вона просто, ну, або вона не подає зовні, що вона це почула. Ну, як відчути це? Ну, вона можна подавати виду. Я теж дитинство часто не подавав виду, це те, що кажуть, покерфейс. Намагаєшся не показувати свої емоції, щоб, а то раптом тобою будуть маніпулювати. Ну, я вважаю, що все одно треба говорити і побільше. Це такі свідомі хитрощі аутистів, чи це так просто виходить? Ну, свідомі. Ну, аби не маніпулювали, так? Аби вами не маніпулювали, ви просто не вдавали, ну, да, що ви це чуєте, так? Ні, ну, що чуєте? Ну, там. Я рідко міг прикинутись глухим, але щоб не показувати емоції, це для мене був звичний стан. А в чому ви любили себе проявляти? Ну, малювати, наприклад. Ну, і малювати любив, там, гратися якими-небудь коліщатками теж любив.
Ну, а чому саме от, в чому ця зацикленість того всього такого? Да, чому вони так зациклюються на чомусь одному, на певних рухах, от в них? Чому чи це у вас такий? Відхід свій такий, ну, свій? Я не вважаю, що треба в цьому вбачати проблему. В кожній людині свої інтереси. Проблема, якщо дитина робить якісь, наприклад, рухи, там, де це не можна, там, серед людей. Фахівці кажуть, що чим раніше дитину діагностувати, що в неї є таке захворювання, ну, будемо казати, що це захворювання, оскільки так спеціалісти говорять, тим раніше можна почати її соціалізувати. Звичайно, на вашу думку. Я тільки що ж про це і говорила. На вашу думку, що ну, в нашій системі, яка є зараз створена, як ви її аналізуєте? Що робиться для того, щоб рання діагностика у нас все ж таки працювала? Чи все ж таки це ніша, яку зайняли для своєї роботи громадські організації, аби популяризувати інформацію саме 2 квітня? Чи це все ж таки є заклади, які повинні працювати в цьому системі? Ну, наразі все ж таки наші організації намагаються донести нашим лікарям, школам, вчителям, педагогам, суспільству, що то є. Ця акція, дана, вона більш не до когось із спеціалістів, там, із окремого типу населення, вона до суспільства більш. От, щоб в місті знали, що є такі діти, що є такі навіть дорослі в нас в місті, щоб вони знали, що треба бути готовими, треба бути, може, десь трошки терплячішим. З розумінням поставитись в будь-якій ситуації, що в нас є оточуючі не такі, не схожі на нас. Все ж таки, по ранній діагностиці ми робили ряд заходів, запрошували фахівців, ми, які навчали, які привозили свої посібники, з якими ми з успіхом роздавали, дай Боже, щоб вони комусь допомогли. Але є успіхи, багато малишів до нас звертаються, які діагностовані. Це вже є те, що це вже є показником того, що рання діагностика почала працювати. І батьки свідомі звертаються. Це не батьки 5-річних дітей, і там 7-річних дітей, це батьки 2-річних дітей. І активно розуміють, що є проблема, що, яка проблема і що в майбутньому, що може бути, якщо не звертати на те увагу. Мають бути батьки багато. Зараз... Але окремих груп в садочках немає. Так? А, ну, до речі, для чого в школах теж? Ні, не треба робити окремі групи. Дитина має бути навпаки влити в суспільство, їх не треба відокремлювати. Вони мають жити разом з нами і з всіма. Ну, є у нас пагінці є дітки, тобто в них є групи, але там групи синдром Дауна, ДЦП, аутисти, алалія і звичайні дітки з ними. Тобто здорові дітки. Не відокремлювати, а дати зрозуміти суспільству їхню особливість, особливість цих діток. Скажіть, будь ласка, з якими труднощами зустрічаються все ж таки сім'ї, які виховують дитину аутиста? Ну, давайте до чого треба бути готовим? За сім'ї. Сім'ї зустрічаються з непорозумінням. Непорозумінням суспільства до поведінки їхніх дітей. Діти можуть себе поводити некоректно в якихось закладах, чи то супермаркетах, чи то транспорті. Бувають моменти, коли діти себе неадекватно поводять. Ну, діти, це для дитячого віку характерно. Ну, бувають діти 7-річного віку, 8-річного віку. Так, звертають увагу більше, емоційні. Що 7 років, 8 років, от тоді, так. Емоційні, гіперемоційні. Гіперемоційні діти. Дитина не говорить, починає там певними звуками виражати свою там можна дію. Можна кричати, бігати, махати руками. По маршруті, да, там, що не, до мами теж, не чіпає, відштовхувати маму, може навіть дарити, такі. Зразу більшість наших людей судить з того, що дитина не вихована. Що виховують тебе там разом з дитиною в тій маршрутці. Чи та мама вже набідка пробігала? Для неї це взагалі 35-те коло. Кожен день вийти із тої квартири, це для неї є подвиг, що вона йде з тою дитиною, вона не знає, що чекати сьогодні від тієї дитини. Вона може просто вириватися, бігти, вона може просто починати кричати, бо в неї от якийсь сьогодні такий настрій, що от вона. Налаштована, навіть вона вже знає, що йде на ті заняття, от він не хоче і все. Потрібне адекватне ставлення суспільства до будь-яких проблемних моментів діток, дорослих. Ми за це боремось наразі і робимо ті акції, які проводили з 2 квітня. От. Звичайно, у нас не готове ще суспільство приймати таких дітей. Навіть я знаю таке
В парку Шевченка гуляла дитина. Ось, і дитина хотіла пострибати на батуті. Там сидів дід, це власник батута, я так розумію, йому більше вже, певно, точно 70 років було. І дитинка почала проситися, показувати, що хоче, спокійно. Він не агресивний хлопчик, без емоцій. Просто тато каже, почекай, зараз дітки вийдуть, і я заплачу, і ти підеш. І дитина чемно чекала. Але дідусь побачив те, що дитина не така, як всі, бо вже дитині було 8 років, і сказав, інваліда я сюди не пущу. Тобто і другий раз цьому тату і цій мамі вийти з цією дитиною і знову піти в парк Шевченка, мабуть, треба було півроку. Це такий був важкий удар. А до якого віку взагалі діти-аутисти можуть не говорити? І це нормально для них? Ну, я думаю, можливо, Юрій нам допоможе в тому. Ну, я не знаю статистику, буває, що взагалі не говорять. Буває, що гадки починають. Ну, потім замикають. У мене був короткий період в 3 роки, що я розучився говорити. От вважається, Ейнштейн був аутистом, і він не вмів говорити до 8 років. І в школі дуже слабо вчився. Батьки думали, що от хоч би він там вантажником став. Так, він теж дуже замикався в собі. Дивіться, в цей час така дитина, вона вміє, її можна навчити писати, читати? Слухати краще? Я вважаю, в першу чергу треба налагодити з дитиною контакт. Можна навчити. Якщо є контакт, є довіра, то можна пояснити і навіщо писати, там, і чому не можна голосувати в маршрутці. Це все можна пояснити. І навіть якщо дитина не розуміє, розмовляти, можна пояснити. Вони дуже гарні результати. Вони пишуть, вони рахують. У них є здібності в багатьох дуже до математики. От Юрій, приклад. Вони математику англійська в голові, такі числа, що ми на калькуляторі можемо спомилити це зробити. Вони дуже здібні дітки. Вони творчі теж дуже багато. Дивіться, деколи, все ж таки, якщо ми говоримо про проблему дітей-аутистів, це проблема батьків, які виховують цих діток. У батьків не вистачає терплячості, не вистачає розуміння підходів до тої дитини. Як, хто повинен, хто може допомогти батькам зрозуміти, з чим має справу, з якою дитиною, наразі, я щоб думаю, не вкалічити ту такі дитину. Організації, як наші. Саме, це є батьки, які пройшли певний шлях, які зустрілися з перепонами, проблемами і вирішували їх, і вирішували у найкращі сторони. Ну, кожен батько і мати для своєї дитини все ж таки хоче найкращого. І все ж таки є досвід, ми можемо ділитися, ми можемо допомагати, направляти. Це наша робота. На яких умовах ви співпрацюєте з цими батьками? Це є членські внески, якась оплата за заняття? Безкоштовно. У нас безкоштовно, повністю все безкоштовно. Ну, розкажіть про це. Ми шукаємо спонсорів. От ми на рік розраховуємо, скільки у нас там дітей, скільки от зараз, з вересня місяця ми складаємо графік своїх занять. Ось, і скільки нам треба коштів для того, щоб протягом літа, скільки треба коштів для того, щоб проводити ці заняття, і вже ходимо, шукаємо, просимо, дайте, допоможіть. Ну, стукаємо, що ми такі є, да, от робимо. Ми провели день людей з синдромом Дауна, це 21 березня, трошки теж зібрали. І так кожен раз щось, от ярмарка була, до дня аутиста, теж щось трошки зберемо. Так. І на, так, на що підуть ці кошти? На заняття з дітками. Тобто треба якийсь просто матеріал розвитку? Оплата фахівців, наочність обов'язково, матеріали це обов'язково, з чим вони будуть займатися. Оплата спеціалістів теж, спеціаліст теж має за що жити. На державному рівні, які треба, от, не знаю, законодавчі акти, чи взагалі нормативи для того, щоб проблема з людьми, дітьми, аутистами вирішувалася? Що не вистачає від з боку держави? Не вистачає все ж таки фахового навчання фахівців та спеціалістів. Навіть на ту інклюзію в школах. Навіть на ту інклюзію в школах. Ну, наші педагоги не готові. Ніхто, майже ніхто не готовий працювати з такими дітьми. Якщо є особисто фахівця бачення чи бажання, то є дороговартісні курси, яким навчаються. То є, це не за місяць часу навчатися, потрібно постійно підтримувати ті всі можливі нові напрацювання, чути те, бачити те. А те є дороговартісне.
Хто на сьогоднішній день готує спеціалістів, які б могли працювати, надавати допомогу реально таким діткам? Є багато організацій. Це громадські організації, так? Ділиться досвідом Ізраїль, ділиться досвідом. В основному зараз чекаємо за кордону, бо ми всі все ж таки спілкуємося один між собою, ми все ж таки бачимо і знаємо трішки вже, але за кордоном цікаво, як вони, що в них і на якому рівні в них це все працює. Держава чомусь, не знаю, чому. Вони кажуть, що ми на 40 років відстаємо від них. От якщо, чесно кажучи, про Америку, які приїжджають, кажуть, у нас було це все, що зараз починається, батьківські організації, ти всі дії, ти всі акції, ти все те, що ви робите, ми робили 40 років назад. Ми робили, робили батьки. Все починалося, звичайно. Дивіться, дуже велику допомогу тут все ж таки надає, напевно, можливість користуватися інтернетом. Ці нові методики батьки при бажанні можуть знайти. Власне, ваші організації створені для того, щоб допомогти цим людям. Як ви залучаєте цей європейський досвід до своїх, до України? Теж через ви співпрацюєте з подібними організаціями? Так, ми з Голландією співпрацюємо. Я нещодавно познайомилася просто по інтернету, по Фейсбуці з дівчиною, вона з України, але проживає вже 11 років в Голландії. Ось і вона готова допомагати таким діткам. Вона побачила, що у нас є така організація, побачила наш сайт, сторінки наші всі проглянула і сказала, що я хочу от вам допомагати. Тобто вона збирає там із пожертви із людей, розказує про нашу організацію, показує наших діток і от таким чином вони нам допомагають. Тобто інтернет – це… Це ми все ж таки об'єднуємося всією Україною. У кожному місті є організації подібного плану. І Київ більше все-таки має можливості запрошувати фахівців за кордону. І ми все ж таки вони нас запрошують, ми запрошуємо їх потім ділитися своїм досвідом. Дається обмін. У нас є такий взаємообмін між організаціями України, в принципі. У нас буквально пару хвилин вже ефір завершується. Буквально те, що ви хочете сказати для суспільства. От воно зараз включило телевізор і слухає нас. Що ви хотіли б сказати цим людям? Будьте добрі, щирі, поважайте один одного, і у нас все буде добре. Так, а ми з вірою в майбутнє. Наші діти найкращі і заслуговують тільки на найкраще. Якщо не буде вірити, не буде віри, не буде результатів. Тільки віра, все. Юрій теж має можливість. Чи б ти бажав таким діткам? Ну, взагалі, не діткам, можливо, людям та родинам. Ну, ні, перед всім діткам, всім бажаю стати на ноги. Хочу сказати, що я не один такий. Є досить багато соціалізованих аутистів, тільки вони навіть не знають, що вони аутисти. Не було великих проблем, ніхто не поставив діагноз. Може, так і краще. Я вважаю, всі можуть так, як вони. Ну, комусь пощастило, комусь не пощастило. Але я за те, щоб всім пощастило. Будемо сподіватися, що наша розмова – це й був той місток між людьми, які взагалі не знають, що це таке, і між сім'ями, які вже давно виховують дітей-аутистів. Дякую вам за цю розмову. Наостанок лише нагадаю, що гостями програми «Один на один» були голова обласної громадської організації «Асоціація батьків дітей з особливими потребами» Оксана Титичко та керівник благодійного фонду взаємодопомоги і захисту дітей з аутизмом «Погляд» Олена Корсун, а також Юрій Тихий, консультант з соціалізації аутистів міста Київ. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.